шановні друзі, в ефірі програма «Слово депутату» і в нашій студії слово має Тарас Дмитрович Кремінь, народний депутат України. Вітаю вас в нашій студії. Тарасе Дмитровичу, сьогодні був дуже насичений день, було багато заходів в нашому Миколаєві. Ви брали участь в деяких з них. Враження? Перше враження – наше місто надзвичайно фантастичне, відкрите, люб'язне і патріотичне. Коли на мегамарші вишиванок, так його прийнято тепер називати в Миколаєві, зібралося декілька тисяч людей, які не соромлячись державних прапорів, вишиванок, інших елементів декоративного ужиткового характеру, вийшли на мітинг, пройшлися центральними вулицями. Це, звичайно, повторюю ще раз, що миколаївці – це сильний народ, патріотично налаштований і надзвичайно впевнений в тому, що ми все одно переможемо і в нашому домі завжди пануватиме мир. Мені дуже приємно, що було чимало молодих, юних облич. Я, наприклад, сьогодні пішов із своєю дочкою, і мені дуже приємно, що вона відкрито і весело реагує на таких же своїх однолітків. Дуже багато було молоденьких мам, дуже багато було людей старшого віку. Величезна кількість було студентства, школярства. Це, звичайно, надихає оптимізмом і вірою в те, що все-таки ми на вірному і правильному шляху. Давайте повернемося від свята вже до роботи. Так, надзвичайно важлива робота відбувається зараз у Верховній Раді, в тому числі і у депутатів від Миколаївщини. Ви є членом комітету з освіти, так, і там два важливих, дуже важливих питання було розглянуто. Давайте говорити про них. По-перше, хотів би сказати, що не так давно ми відзначили День науки в Україні, і для мене було надзвичайно приємно, що Миколаївська наукова школа сьогодні є однією з найкращих в Україні. І я з повною впевненістю можу сказати, що і система вищої освіти, і профтехосвіта, і загальноосвітні, дошкільні, позашкільні заклади Миколаївщини, вони у числі тих, на кого звертають увагу. От сьогодні у Миколаєві мегамарш вишиванок, а в Києві шанують найкращих школярів, які за результатами творчих конкурсів, олімпіад, Малої академії наук тощо стали переможцями, їх сьогодні вшановують. Сьогодні вони відвідали сесійну залу Верховної Ради України, і для мене це показово, бо миколаївські діти, вони особливі, вони талановиті і безмежно відкриті. Я зустрічаюся кожного дня з представниками трудових колективів, з професурою, з академіками, і от, наприклад, на нещодавному засіданні нашого комітету, точніше на комітетських слуханнях, які були присвячені підготовці до другого читання закону України про освіту, ми сиділи поруч із академіком, президентом Національної академії педнаук Василем Кременем, і, звичайно, говорили про те, якою буде школа і чому, зрештою, стільки років ми тупцювалися на місці. Тому для всіх учителів, для всієї нашої спільноти Миколаївщини, напевно, всієї України, я скажу, що ми повертаємося до 12-річної освіти. Це той стандарт, який прийнятий не тільки в усій Європі, але й в багатьох країнах світу. Зрештою, початкова школа буде 5-річною, середня – 4-річною, а старша школа – 3-річною. Старша школа буде давати можливість одночасно займатися профільною освітою, і за результатами закінчення школи кожен із її випускників може мати першу свою професію. Бо зрештою, я підтверджую слова ректора Київського університету Бориса Гріченка, другого мені колеги, який сказав, що школа сьогодні повинна давати не тільки знання, вона повинна давати знання, які можуть знадобитися у своєму житті. Тому мені дуже приємно, що ми повертаємося до реформування освіти. Воно значно інтенсифіковано не тільки тому, що міністр освіти Сергій Квіт є одним із найпередовіших спеціалістів, але в той же час наш комітет, де 7 чоловік, які представляють інтереси і мають великий досвід. Ми сьогодні намагаємося і шляхом запровадження нових проєктів законів, і шляхом проведення відповідних слухань, і шляхом виїзних засідань, які ми провели в більшості обласних центрів України, якраз підтверджуємо те, що треба сьогодні робити все необхідне для того, щоб система освіти все-таки вона була ефективною, відкритою, а в окремих випадках і конкурентно спроможним. Що стосується оплати вчителів. Неодноразово тільки за останні тижні зверталися до мене і директори, і голови райдержадміністрації, що буде з літніми відпустками,
із оплатою літніх відпусток, то хочу підтвердити всім, що вчора ми направили разом з головою комітету Лілією Михайлівною Гриневич листа на прем'єр-міністра Арсенія Яценюка, на міністра фінансів Наталію Яреську з тим, щоб було переглянуто освітню субвенцію і з тим, щоб традиція отримання відпускних все-таки вона залишалася на своїх місцях, незважаючи на відповідний секвестр бюджету. Я думаю, що ми все-таки досягнемо цієї мети, бо ми повинні сьогодні відштовхуватися від учителів і від інтересів освітянського кола, а з іншого боку, звичайно, будемо вимагати від цього освітянського кола нові темпи розвитку і відповідного вдосконалення. Ще проблемне питання, як виявилося, так, казали, що субсидії у нас дуже просто отримувати, казали, що це буде просто для всіх, хто тільки-но прийде і забажає отримати цю субсидію, тому що дійсно підвищення тарифів боляче вдарило по багатьом сім'ям. Виявилося в процесі, що це не просто непросто, а дуже проблемно. Депутати займалися цим питанням, що можете сказати з цього приводу? Я можу підтвердити, що ніхто із мешканців ані нашої області, ані України не кинутий на призволяще. Звичайно, можна було б говорити про складну економічну ситуацію, про важкий фінансовий стан наших галузей, про достатній рівень безробіття, але водночас можу підтвердити, що незважаючи на те, що тарифи збільшені на житлово-комунальні послуги, з 1 травня діє нова програма субсидіарності, яка корінним чином відрізняється від попередніх. По-перше, кожен, у кого середній прожитковий мінімум менше за визначений урядом, кожен із мешканців України має право на отримання субсидії. Ця субсидія дається не на півроку, як це було раніше, вона дається на рік. Крім всього іншого, обов'язково треба підкреслити, що скасовано обмеження щодо майнового стану сім'ї. І крім всього іншого, що процес оформлення цих документів значно спрощено. Я думаю, що кожен із миколаївців отримав у своїх поштових скриньках орієнтовний зразок оформлення відповідної субсидії, що значно простіше. Дома оформили, прийшли до відповідного відділення соцзахисту і оформили відповідну субсидію. З іншого боку, що робить уряд? Принаймні, у нас на засіданні Верховної Ради України ми дали доручення, і зараз працює робоча група, яка повинна перевірити аргументованість такого або іншого виду тарифів на житлово-комунальні послуги, мається на увазі газопостачання, електропостачання, водопостачання, каналізацію тощо. Бо з одного боку є орган, який підпорядкований президенту України, Національна комісія, що здійснює регулювання у сфері житлово-комунальних послуг, а з іншого боку є уряд, який повинен допомагати. Дуже часто лунає критика на бік уряду, що це вони сьогодні займаються такою політикою, але я хочу розвіяти ці міфи, що в першу чергу комісія, яка підпорядкована президенту, взяла на себе відповідальність за тарифну політику. Ми, як депутати, і прем'єр-міністр, як голова уряду, взяв на себе відповідальність і десь за тиждень завершує роботу робоча група, яка повинна визначити аргументованість. Якщо тарифи були завищені, то зрозуміло, що їх зроблять економічно обґрунтованими. Тому звертаюсь до кожного з миколаївців. Якщо у вас є потреба у компенсації житлово-комунальних послуг, обов'язково і негайно поспішайте до відділів соціального захисту населення, оформлюйте субсидію. А що стосується підготовки до опалювального сезону, то я думаю, що чим ближче до нього, то будуть абсолютно інші розрахунки. Принаймні, за результатами опалювального сезону у цієї зими, 14-15 років, ми вийшли на суттєву економію близько 20% природнього газу. А ви прекрасно розумієте, що ціна на газ, на превеликий жаль, диктується нам нашими імпортерами. Я думаю, що разом із тими контрактами, які підписані безпосередньо прем'єр-міністром Яценюком у європейських країнах, зокрема Словенію, газ
який буде реверсним порядком транспортуватися в Європу, буде значно дешевше, а значить і тарифи будуть значно меншими. І хочу перейти ще до одного питання, яке стосується безпосередньо подій, які відбуваються на Миколаївщині. Наші телеглядачі, які ретельно слідкують за нашими програмами, знають, що дуже були такі резонансні події на нашому бронетанковому заводі. Там закидали директору Олександру Швецю дуже такі речі, які неприйнятні для керівника підприємства. Закінчилося тим, що дійсно його відсторонили від роботи. Зараз там новий керівник. Прокоментуйте, будь ласка, тому що це таке підприємство, на якому не повинно бути таких речей. Я думаю, що величезний успіх Збройних сил України все-таки залежав від ефективності діяльності наших оборонних підприємств. Чи це Миколаївщина, чи це Херсонщина, чи це Київщина, Харківщина, Львівщина, де надзвичайно потужні або ремонтні підприємства, або будівні галузі. В той же час хочу підтвердити, що дякуючи злагодженій роботі колективу, який очолював Олександр Михайлович Швець, тільки протягом 2015 року, 2014-2015 року, тобто фактично за один рік, вдалося збільшити і кількісний склад, і професійний склад самого підприємства, і, звичайно, піти шляхом залучення нових кредитів, залученням нових угод, в тому числі з зарубіжними партнерами. Наша величезна біда України якраз полягає в тому, що недоліки або інтенсивність виконання тих або інших державних програм ми намагаємося знайти на комусь одному, на комусь конкретному. Я хочу сказати, що я Олександра Швеця знаю багато років, знаю як спеціаліста, як ученого, як науковця. І броньована швидка допомога, старт акції, які ми дали власне в цій студії, це його заслуга, це його авторська розробка, яка має відповідні патенти. Ви знаєте, щоб не бути людиною, яка не розуміється в деталях, я хочу сказати, що по кожному керівнику, по кожному зловживанню повинна працювати відповідна комісія, повинні працювати відповідні служби, які повинні дати необхідну оцінку. Що стосується кожної з підприємств, які входять до державного концерну «Укроборонпром», у них є своя внутрішня служба безпеки, є служба зовнішньої розвідки, є маса інших контролюючих органів, які на будь-якому етапі роботи і підприємства, і керівника можуть зробити відповідні висновки. Тому я хотів би, якщо є такі висновки, щоб вони були оприлюднені. Вся інша балаканина, я її по-іншому називаю, в окремих засобах масової інформації в соцмережах, вона поки що не підтверджена жодним із документів. Але я скажу від себе, що ми повинні берегти потенціал таких підприємств, як бронетанковий завод, ми повинні знайти замовлення для підприємств нашої області, таких як 61-й завод, авіаремонтне підприємство. Нам необхідно сьогодні інтенсифікувати відновлення інфраструктури в області, а це в тому числі і залізниця, і довгоочікуваний ремонт залізничного вокзалу. Нам необхідно знайти крок до розв'язання проблем довкола міжнародного аеропорту Миколаїв, бо зрештою це все наша оборона, це наша інфраструктура, і в той же час це надзвичайно велика можливість для того, щоб знайти інвестиції, завести їх у місто Миколаїв, Миколаївську область, а значить реалізовувати ті необхідні соціальні програми для жителів нашої області. І ще одне питання залишилось для обговорення в цій нашій програмі – це робота групи Миколаївщини, депутатської групи. Ви надзвичайно активні і надзвичайно дружні, що не дуже притаманно, скажімо так, депутатам попередніх, може, скликань. Що важливого, що діється зараз в вашій групі, чим ви займаєтеся? Це, напевно, буде не секрет, що наша група є однією з найактивніших, бо та кількість законопроєктів і вже, на щастя, прийнятих законів, вона є, напевно, однією з найбільших у порівнянні з іншими. Це по-перше. По-друге, по-справжньому жителі нашої області відчувають ту роботу, яка виконується принаймні нам. От для мене, надзвичайно, є показовим те, що, наприклад, законопроєкти, які стосувалися проведення термінних процедур на придбання ліків, виготовлених за кордоном для нашої галузі охорони здоров'я. Ми розробили його разом із Іриною Сисоєнко,
від фракції «Самопоміч», вона, він уже підписаний президентом. І зрештою це дає підстави говорити про те, що ліки, які возяться в Україну, тобто імпортовані, вони можуть коштувати як мінімум дешевше на 30%. Це, звичайно, величезна допомога для гаманців, жителів нашої області і всієї України. Або ось, наприклад, найближчим часом, буквально за декілька тижнів, у Миколаєві відбудеться слухання, виїзне засідання Комітету транспорту та інфраструктури, де заступником голови комітету є Борис Козир. Зокрема, буде вивчатися ситуація довкола інфраструктури нашого південного регіону, тобто мається на увазі, що стосується залізничних, авіа, морських, річкових сполучень і принаймні ті ініціативи, які сьогодні підтримують наші колеги по об'єднанню Миколаївщина, зокрема по завантаженню наших річкових комунікацій, тобто створення внутрішнього річкового флоту, воно значно зменшить навантаження на наші дороги і в той же час допоможе швидше розвиватися і транспортувати, експортувати врожай, який вже буде найближчим часом. Від себе скажу, що в освітній галузі і в освітньому комітеті ми посідаємо тверду рішучу позицію. Ми йдемо з одного боку і від проблем, і від тих перспектив, які ми хочемо бачити у системі освіти. От, наприклад, мені дуже хочеться, щоб все-таки найближчим часом ми змогли прийняти законопроект, який стосується інтеграції освітньої галузі із бізнесом. Ми неодноразово проводили такі зустрічі з представниками IT-сфери. І все-таки хочемо, щоб кожен з випускників вищої освіти, кожен із випускників університетів, українських університетів, підкреслюю, він уже виходив відповідним фахом і прикладним характером його діяльності. І додам, що в зв'язку з тим, що величезна кількість людей підтримує нашу групу, у нас сьогодні 12 народних депутатів, ми все-таки дійшли згоди, що нам треба розширювати свої можливості і межі. Я розмовляв із колегами з Одещини, з Запоріжжя, з Київщини, з Івано-Франківщини в тому числі, з тими депутатами, які представляють Дніпропетровщину. Ми зараз стоїмо на шляху до створення міжфракційного депутатського об'єднання «Південь України». Це була моя мрія, з якою я йшов на вибори. І мені по-справжньому хочеться об'єднати «Південь України» народних депутатів від південних областей, що значно допоможе нам вирішувати наші проблеми. Чим більше буде наших представників, які лобіюватимуть інтереси, зокрема Миколаївської області, в кожному із комітетів, наскільки злагоджено ми будемо підтримувати розроблені спільно або окремо законопроекти, направлені на удосконалення тих або інших сфер діяльності, тим краще для всіх нас. Якщо зараз нас 12, я думаю, що десь 50 чоловік з мінімум зможемо набрати. А це і Мустафа Джемілюв, це і Рифат Чубаров, це і, крім наших миколаївських, це одеські народні депутати, від Запоріжжя Михайло Ванат. Я думаю, що у нас там будуть і топ народні депутати, слово яких сьогодні надзвичайно важливе для не тільки українського, але й європейського політикуму. Угу. Хвилина залишається. Які все ж таки ви з вашими колегами бачите перспективи для нашої області і взагалі-то для півдня України, якщо ви будете плідно працювати? Я вам скажу, що успіх нашої області можливий тільки у спокої, а не в галасі. Кожен із нас повинен працювати на своїй ниві. Народні депутати на законодавчій, освітяни на освітянській, лікарі на медичній. Кожний з відповідних проблем, якщо вони виникають, я принаймні особисто намагаюся вирішити їх у невідкладному порядку. Сьогодні, до речі, хочу сказати, річниці, як ми провели у Миколаєві, в надзвичайно складних умовах авторалі «Єдина країна». Рік тому це було важко з багатьох причин, але і цим авторалі, і сьогоднішнім мегамаршем вишиванок, і тим, що депутати у Верховній Раді починають об'єднуватися, вони стають відкритішими і доступнішими. І хочу підтвердити, що в нашої держави величезне майбутнє. Миколаївці – надзвичайно позитивний, патріотичний народ. Але давайте працювати разом, давайте успіх робити у тиші і в плідній роботі. Дякую, Тарасе Дмитровичу, за те, що ви завітали до нашої студії. Дякую вам, шановні телеглядачі, за те, що ви разом з нами. І прощаюся з вами до наступних зустрічей на телеканалі «Миколаїв».